О 10-й ранку до під'їзду будинку на Кам'янецькій, 67, де мешкали діти, починають сходитися люди. Приносять живі квіти. Біля будинку розставлені особисті речі дітей. До 11-ї години, коли привозять братів, під під'їздом вже збирається натовп. Тітка хлопчиків Тетяна Карпець-Волковинська розповідає, родина буде подавати позов до суду. Ми будемо наймати адвоката, ви самі бачили, ну, це не має бути пройти безслідно, безнакарано. Додає, дітей поховають на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.